Історія 86-денної героїчної оборони заводу в Маріуполі пролунає на театральних сценах Закарпаття. Київський театр «Голоси» презентує виставу «Азовсталь. Голоси». Ми можемо говорити правду про те, що відбувається. І ми маємо на це право, тому що ми перебуваємо в Україні. І скільки разів у нас були виїзди за кордон, ми поверталися в Україну. І це надзвичайно шокувало завжди закордонну публіку. Вистава розповідає історію українських захисників і мирних громадян через збірні образи. На сцені актори зіграють переживання кожного – воїна, лікаря, матері. А головним героєм серед усіх є голос свободи – наших воїнів. Потребують реабілітації, потребують підтримки, потребують знання того, усвідомлення того, що про них не забули, про їх рідних не забули, що їхня історія буде дзвонити в інформаційному просторі, допоки кожен до останнього полоненого українця не повернеться з полону, не повернеться додому. Ми всіх їх дуже чекаємо. Наші військові, захисники України вийшли з Азовсталі просто в рашистський полон. І з цього моменту триває наша місія як проєкту «Азовсталь. Голоси». Ми маємо стати голосом кожного, хто зараз за себе сказати не може. Проєкт створили на підтримку полонених бійців Азовсталі. Головний меседж – не забути про полонених захисників Азовсталі та зробити все можливе задля їхнього повернення додому. Близько 1900 оборонців Азовсталі досі перебувають у ворожому полоні. Наші театри, обласні театри, будуть приймати проєкт, дуже цікавий проєкт, який ми сьогодні анонсуємо. І саме 14 вересня о 18:00 в театрі імені братів Шарігіїв на великій сцені відбудеться показ вистави. Спочатку виставу грали за кордоном, аби чим більше іноземців могли дізнатися правду про російську агресію та про мужність і відважну боротьбу українських захисників. Згодом покази розпочали і в Україні. 13, 14 та 15 вересня актори зіграють «Азовсталь. Голоси» в Мукачеві, Ужгороді і Хусті.